Віталію Кличку довелось похвилюватися. Одна із зірок промоутерської компанії українського чемпіона Заур Байсангуров не без проблем захистив свій титул чемпіона світу. Претендент на пасок WBO француз Мішель Соро вже у другому раунді відправив суперника в нокдаун. Очередна моя ошибка опять. То, що не рассчитывал, думав 5-6 раундів, думаю, розберусь, тобто поймаю його, я так ожидав. Ну, поспішив, як обычно. Как уже не первый раз уже у меня это бывает. Тим не менше, Заур оговтався і зумів надолужити згайне. Взявши бій під власний контроль, Байсангуров стрімко здобував симпатії суддів. А у чемпіонських раундах перевага господаря рингу була уже безапеляційною. Бой виходить завжди в'язкий з темнокожими парнями. Тому, єдине, от це я знав, що у мене вийде, але не ожидав, що він 12 раундів, що я з ним буду боксувати. За підсумками повної дистанції, у 12 раундів судді одноголосно віддали перемогу чемпіону 117-111, 116-111 і 115-112. Для чеченського боксера це 27-ма перемога на профірингу в 28 боях.